про деталі візиту президента України до Німеччини і не тільки. Поговоримо зараз. Сергій Никифоров доєднується до нашого ефіру, прес-секретар президента України. Пане Сергію, вітання вам, добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю, колеги. Отже, підсумки ключових зустрічей і важливі питання точно від кожного українця. Системи захисту, системи протиповітряної оборони, на якому етапі постачання, до чого домовились? Дивіться, ну от один з підсумків, ще не підсумок, але вже скоро його можна буде назвати підсумком, це додаткова система Patriot для України, щоправда, це підсумок не цієї зустрічі з канцлером Олафом Шольцем, а зустрічі і приговорів у квітні. Все ж таки потрібен деякий час на те, щоб навчити екіпаж на цій системі. От зараз він завершує навчання. І вже зовсім скоро, поки що німецькі військові не хочуть казати, коли саме, і, власне, ми так само не хочемо казати, хай для російських окупантів це буде сюрприз, але зовсім скоро ця додаткова третя система ППО «Петріот» від Німеччини вже потрапить до України. От бачите, це підсумок зустрічі від квітня і переговорів від квітня, а підсумки цих зустрічей ми побачимо, сподіваюся, якомога швидше, побачимо зовсім скоро. Те, що стосується двосторонніх переговорів з Олафом Шольцем, що стосується конференції з відновлення України, там, скажімо так, вона ще триває, підсумки підбивати зарано, завтра після обіду їх підіб'є канцлер Олаф Шольц і назве, зараз можу сказати, що там різноманітних угод, пільгових кредитних ліній, інвестицій, грантів, таке інше на мільярди євро, але це проміжні цифри, а остаточні завтра озвучать організатори конференції і канцлер Олаф Шольц. Також була коротка зустріч із так званий формат poolside з Марком Рюте, прем'єр-міністром Нідерландів. Так само говорили про подальшу розбудову системи ППО України, про саміт миру. Чекаємо хороших новин і за цим треком. Пане Сергію, далі президент відвідає саміт Великої Сімки. Чи відомо вже на зараз, ну, приблизний план, з чим і для чого президент їде, які основні заяви можна очікувати? Саміт Великої Сімки – це саміт наших основних партнерів. Звичайно, це дуже важлива для нас подія. Сьогодні президент сказав на військовій базі, про яку ви згадали у підводці, про те, що очікуємо на рішення щодо двох-трьох додаткових систем ППО «Петріот». Так само я не можу повідомляти конкретику, але у нас попереду важливі міжнародні події. Це саміт Великої Сімки, якщо правильно казати, саміт Групи Семи, саміт НАТО, саміт миру. На одному із цих заходів, я думаю, будуть озвучені, буде озвучена якась конкретика щодо рішення вже про передачу додаткових систем ППО для України. Також у нас, скажімо так, двосторонні угоди безпекові в рамках декларації тієї самої групи Семи від минулого року, від зустрічі у Вільнюсі, від саміту НАТО у Вільнюсі минулого року. Найближчим часом на цих зустрічах очікуємо і підписання двосторонніх безпекових угод з такими нашими потужними союзниками, як США та Японія. Скоро ці так само не маю права поки що повідомляти прям конкретику, коли саме це станеться, але ж зовсім скоро на одному з цих великих міжнародних заходів це станеться. Саміт миру, ви вже про нього згадали. Станом на сьогодні, яка кількість учасників або скільки країн вже точно підтвердили свою участь? Ми неодноразово казали про те, що зірвати саміт миру – це зараз головне завдання
для російської дипломатії, і, на жаль, не тільки для російської, для країн, які так чи інакше підтримують оце це завдання зірвати саміт миру. І ми би не хотіли озвучувати остаточні цифри, тому що вони стануть остаточними, скажімо так, на ранок початку саміту. До того моменту ведеться активна робота як з нашого боку, щоб залучити якомога більше країн, деякі будуть приймати, ухвалювати рішення щодо участі або ні, або оголошувати рішення про участь вже ухвалено, а от оголошувати про свою участь будуть в останній момент, щоб знову ж таки не наразитися насупротив Росії. Так само і російська дипломатія, дипломатія деяких інших країн буде до останнього працювати над тим, щоб зірвати участь країн у саміті миру. Тому остаточна цифра буде відома на початок вже саміту. Тільки її можна буде назвати остаточною. Ми говоримо про плюс-мінус 100 країн. Сергію, спробуємо зараз ще раз доєднати прес-секретаря президента України Сергія Никифорова. Нагадаємо, що зараз в Берліні, в Німеччині триває конференція по відновленню України, де присутній президент України Володимир Зеленський, також канцлер Німеччини Олаф Шольц. Дуже важливі перемовини сьогодні. І особливо важливо те, що мова йде про отримання додаткових систем протиповітряної оборони від Німеччини для України. Ми почули щойно від пана Никифорова про те, що вже завтра ще одна система ППО буде в Україні. Ну а загалом президент наголошує на 7 системах ППО для того, щоб захистити Україну та загалом енергетичні об'єкти нашої держави. Ну, цікаво, що рішення про це може бути оголошено вже під час саміту Великої Сімки. G7 повертається зараз зв'язок із Сергієм Никифоровим, прес-секретарем президента України. Пане Сергію, обірвався зв'язок. На жаль, якщо ви пам'ятаєте, закінчіть думку, бо ще є питання до вас. А скажіть, будь ласка, на чому обірвався? Запитувала про саміт миру, про кількість учасників. Почули про те, що власне, до останнього в той день буде, да, боротьба за кожного учасника. І тут важливе уточнення, і за китайців будемо боротися також до останнього. В питанні Китаю, на жаль, обрали не На жаль, от не виходить у нас все-таки, щоб Сергій Никифоров. Так, повертається. Сергію, Китай. Колеги, я не знаю, що відбувається зі зв'язком. Як тільки починаємо говорити про Китай. Про Китай. Власне, не просто так. Станом на зараз немає підтвердження від Китаю про те, що вони будуть брати участь на саміті. І надії на те, що вони будуть брати участь на саміті, вони примарні. І ще одне запитання. Зараз формується, якщо можна в лапках це назвати, коаліцію країн або тих прихильників України, які роблять заяви стосовно дозволу використовувати свою зброю, яка передається на потреби Збройних сил України, для завдання ударів по воєнних цілях на території Російської Федерації. Ця історія, вона от в офісі президента, вона зараз тримається на контролі? Тобто це може перетворитися дійсно на коаліцію нову? Колеги, в цій темі, на жаль, сьогоднішні зустрічі і останні зустрічі не принесли якихось новин для України. Той рівень дозволів щодо ударів по території Росії, про які вже було оголошено, він станом на зараз і залишається. Україна вважає, що удари по російській території виключно з оборонною метою, аби розірвати логістику для тих ракетних систем, для аеропортів, для літаків, які завдають ударів по Україні там ракетами, переробленими зенітними, С-300, КАБами. Україна, позиція президента полягає в тому, що дозвіл
має поширюватися на цю віддалену логістику вглиб території Росії, підкреслюю, з оборонною метою, щоб захищати українські міста, українські громади від ударів авіаційними бомбами та переробленими зенітними ракетами та іншими ракетами. Але, як я вже сказав, станом на зараз новин щодо розширення таких дозволів, окрім того, що про що вже було оголошено публічно, зараз немає. Сергію, дякуємо. Плідної роботи всій українській делегації. Дякуємо. Бажаємо надалі. Сергій Никифоров був з нами на прямому зв'язку, прес-секретар президента України.